Патріотичний флешмоб до Дня Соборності влаштували у Миколаєві. Понад 300 містян взялись за руки та утворили живий тризуб. Таким чином вони привітали Україну зі святом. О 14-й на головній площі Миколаєва соборні почали збиратися містяни. У руках вони тримали плакати з надписами «Єдина Україна». Одяг прикрасили державною символікою. До свята Соборності долучалися цілими родинами. Наших миколаївців – ті, хто захищає Україну на Востокі. Поэтому, а мы здесь, как можем, так и присоединяемся ко всей остальной Украине. Конечно, радость. Я счастлива, потому что собралась купа народу, купа людей. И я счастлива от того, что много людей до этого действия долучилося. Патріотичний флешмоб організував відомий миколаївський лікар та волонтер Дмитро Бачинський. Його прадід Глев Бачинський був віце-президентом ЗУНР та очолював делегацію того знаменного 1919 року. Тому на сьогоднішній акції вирішили об'єднати миколаївців. Майже 300 містян взялися за руки та утворили живий тризуб. Це є підтвердження про те, що ми дійсно єдині в цілі збереження миру і добробуту нашої країни. Дякую всім, хто прийшов, долучився до цієї акції. Мені дуже приємно, що була така велика кількість людей, що було дуже багато української символіки, була радість, були усмішки на устах. Тому, відверто кажучи, я задоволений повністю. Наостанок усі учасники патріотичного флешмобу виконали гімн України. Що ми, браття, коза свого роду? Слава! Героям слава! Наші свята ще попереду, бо виграні битви, але не здобута ще перемога у відвоюванні Донецької, Луганської областей і Криму. Я бажаю мудрості всім нам, політикам, я бажаю єдності українському народу, я бажаю сили і виснажливості у наших далеких перспективах. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.